У гості по перемогу черкаські мавпи збираються відновити серію переможних матчів. Свою 9-ту гру черкащани проведуть на одеському паркеті. Це після 5 поспіль домашніх поєдинків. Суперником черкаських мавп стане БК Одеса. Обидві команди боротимуться за вищі місця у рейтингу Суперліги. Нині черкаські мавпи займають 4-ту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату. Одесити ж спробують втриматися на 8-й. Протистояння між черкаськими мавпами та БК Одеса розпочнеться цієї п'ятниці о 18:30. Пряму трансляцію поєдинку можна буде переглянути на офіційному сайті черкаського баскетбольного клубу.